Друзі, усім доброго дня. Ми з вами у Херсоні, де скоро має стартувати дуже цікавий центральний матч 31-го туру регулярного чемпіонату Української хокейної ліги «Парімач» між Херсонським Дніпром та Донбасом. 8 хвилин майже минуло у першому періоді. Янішевський на підборі, зараз грає дуже непогано, викочується сам на сам. Янішевський не реалізовує цей вихід. Прекрасно зараз діяв у воротах Трифонов. Перше випробування для новачка Донбасу, і він впорався з цим іспитом. Такий поштовх був від опонента воронця Донбасу, і тривається атака. Ну а це все-таки дебютна шайба, реалізовує більшість Донбасу нашому поєдинку. Майже 9 хвилин минуло зі старту саме другого періоду нашого матчу. І перша шайба залітає до воріт Олександра Хомутова. Бачимо в цьому повторі Мільохін з доволі дуже гострого кута. Озирнувся, до речі, побачив, чи зможе віддати пас на когось із партнерів. Далі від'їхав, щоб не такий нульовий був кут Хомутова. Якраз з того ракурсу, який ми дивилися з вами у другому повторі, саме було прекрасно видно, що майже не було жодного простору Мільохіна з реверсної також камери. Василенкову не вдається далі продовжити цю атаку. Васильєв виривається вперед. Мільохін на Коренчука грає. Друга шайба таки залітає у ворота Дніпра в нашому поєдинку. А давайте дивитися. Мільохін тут віддав на Коренчука, який завершив. До речі, що прикметно, Мільохін тут відіграв одразу проти кількох опонентів. Ну а насправді гол вийшов дуже хорошим. І така перевага, вона, звичайно, діє на користь. Вона, звичайно, діє на користь. Ой, така багаточисельна армада, яка не полишає своїх улюбленців на будь-якій грі. Власне, це стосується і вболівальників Донбасу. 15 секунд. Ще одна атака у Дніпра. Вона триває, таки залітає шайба у Дніпра. Ще є 12 секунд, щоб відіграти. Ох, нічого собі. Давайте дивитися повтор. Дуже багато гравців тут на добивання грали. І зрештою не закидає у цій ситуації Артем Цілогородцев. 87-й номер. Так, ось цього ракурсу добре видно, що коли практично усі вже гравці відборолися, Цілогородцев в останню мить підійшов з доволі гострого кута. До речі, схожа шайба у цьому епізоді на гол Микити Мільохіна. Пропущена шайба взагалі не інтересує, а ігрою повністю доволен. Ну, знаєте, в кожній грі, якщо результат такой есть, значит, он закономерен. Была хорошая игра. В третьем периоде чуть-чуть нам не хватило, чтобы догнать соперника.